До списків інфікованих за минулу добу потрапили ще 46 жителів Одеської області. Одеса серед лідерів у регіоні, захворіло 18 людей. У Мінохорони здоров'я повідомили про 3 померлих від ускладнень коронавірусу. З початку пандемії загальна кількість зросла до 3020 летальних випадків. Більше 50 пацієнтів перебувають в інфекційній лікарні, з них 35 у важкому стані. Втім, боротьба з ковідом триває. В Одесі вакцину проти китайської інфекції отримали 2830 людей. Першу до більше 1000 людей. А ось на паспорт вакцинації очікують ще 1734 мешканці регіону.